За добу ворожі обстріли спричинили одну пожежу в селі Караїчне Чугуївського району. На території одного з приватних домогосподарств горів дах господарчої споруди на площі 70 квадратних метрів. Коли рятувальники локалізували вогонь через потужні обстріли, вони вимушені були повернутися до місця постійної дислокації. Жертв та постраждалих немає. Також рятувальники проводили перевірку місця влучання ворожих снарядів на приватне подвір'я у місті Куп'янськ. Внаслідок обстрілу частково зруйновано житловий будинок. Крім того, рятувальники виявили нерозірваний боєприпас і провели його ідентифікацію. В подальшому його буде вилучено і знищено саперами ДСНС. Всього протягом доби вилучено та знешкоджено 445 одиниць вибухонебезпечних предметів. За добу стався один випадок підриву цивільних людей на вибухонебезпечних предметах. У місті Ізюм 61-річна жінка отримала мінно-вибухову травму внаслідок підриву на невідомому вибуховому пристрої. Подія сталася на приватному подвір'ї. Наразі постраждала перебуває на лікуванні в медичному закладі.